Всім привіт! Сьогодні я отримав посилку від НБУ. В цей раз вирішив замовити новою поштою, щоб було пошвидше. І посилка дійшла до Одеси за 9 днів після замовлення, швидше, ніж Укрпоштою. Запакували в пакет і в коробку. Ось вона, наша монетка. Кохання, срібна з позолотою. Симпатично виглядає. Давайте одразу глянемо номер сертифікату. Хочу якийсь красивий номер. 2869. Нічого особливого. Огляд на цю монету і порівняння її з монетою з Незельберу я викладу, мабуть, завтра. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.